На даний час жодна громада, прилегла до Одеси, не виявила бажання укласти угоду. Натомість, ми знаємо, що ситуація в багатьох катастрофічна. Наприклад, школи є тільки початкові, діти випустяться цього року. Куди ці діти підуть? А мова йде не про одну дитину, а про десятки дітей. Мені важко сказати, оскільки жодну дитину не зареєстровану, яка не має житла в Одесі, родина, мешканця прилеглої громади, ми не візьмемо до закладу освіти без угоди. Таку інформацію, таку вимогу вже сьогодні висунули керівникам тільки на вільні місця. Вільних місць у нас сьогодні, як ви розумієте, дуже мало. Є альтернативні пропозиції. Наприклад, місто Южне нам прислало пропозицію заплатити за наших дітей, які, начебто, наших дітей, які навчаються в місті Южному. І самі ж колеги приклали до цього табличку, де чітко прописано, що мешкають ці діти у місті Южному. То ми звертаємо увагу на те, що місце проживання, воно гарантує дитині, якщо воно підтверджене, і колеги самі його вказують, воно гарантує місце у закладі освіти тієї громади, де дитина проживає. Ми просимо надати нам компенсацію за дітей, які проживають, наприклад, в Фонтанській ОТГ, а навчаються в місті Одеси. Очевидно, ми в кожну школу міста Одеси надали такий листочок, коли батьки приходять надавати заяву, вони отримують листочок, де написано, що ви мешкаєте в такий-то ОТГ, телефон ОТГ, ось такий-то. Туди потрібно звертатися для забезпечення права дитини на навчання. Можливо, це спонукає якось наших сусідів, оскільки сьогодні ми граємося в якісь піддавки. Вони затвердили вартість навчання дітей, яка космічна, на мій погляд. Ну, наприклад, Чорноморську, якщо в Одесі це 2900, наприклад, то в Чорноморську це майже 6 тисяч гривень. Мені важко зрозуміти, що таке там відбувається. Можливо, врахували витрати на ремонти. Ну, тоді, якщо ми складемо суму департаменту освіти і управління капітального будівництва, то вона буде просто захмарною. Всі це розуміють. Тому потрібно користуватися прийнятими нормами і формулами, які є у всіх. Ну, я думаю, що спонукає. Ми так і думали, що одразу воно не піде. От коли стане питання про дійсно, куди йти навчатися дітям, які завершили 4 клас. У нас зараз нова забудівля у Фонтанській ОТГ планується. От буквально зараз розпочнеться серйозне будівництво величезного комплексу. І мені важко сказати, де будуть навчатися діти. Мені здається, що на сьогоднішній день ми вже досить довго розмовляли на тему. Це 5 років триває. Ще 5 років тому, що Колібошин був заступником губернатора, він збирав з цього приводу голів ОТГ. І нічого, жодного кроку ми не побачили на зустріч. Якщо ми і зараз будемо знову говорити про те, що ми почекаємо, мені здається, нехай я буду баба-яга проти, але мені здається, що просто це край. У нас навчається більше 10 тисяч дітей, вже підтверджених. Я вже не кажу про 18 тисяч, які за нашими даними. Вже 10 підтверджених. Нам поставили підписи відповідальні особи від об'єднаних територіальних громад. Сьогодні в нас знову чомусь запитують ці списки. Навіщо вам, колеги, ці списки, якщо ви самі підписали, поставили печатки, що ці діти дійсно є в вашій громаді. Тому мені здається, треба наполегливіше в цьому питанні.